Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про секрети успішної територіальної громади. В нашій студії староста Волоського округу Новоолександрівської сільської ради Андрій Пінчук. Вітаю вас! Вітаю! Андрій Пінчук – староста Волоського округу Новоолександрівської сільської ради. Закінчив Дніпропетровський національний університет за спеціальністю «Історія» та «Дріду на ду» при президентові України за спеціальністю «Публічне управління». Одружений, має 13 дітей. Улюблена страва – творожні сирки. Хобі – подорожі. Андрію, рада вас вітати ще раз. Тож хочеться перейти до питань. В Україні є такий поганий стереотип, що всі сподіваються на якесь диво або на прихід якогось дядька, який зробить світ кращим, так, і життя наше краще. Але от хочеться від вас почути, так, щоб ви відповіли по своєму досвіду, що важливіше на шляху до успішності, успішності громади, успішного суспільства, чи активні громадяни, або якийсь чиновник, який прийде з гарною програмою такою прописаною. Мені здається, що це взагалі має бути такий комплексний підхід. По-перше, має бути замотивоване і дуже активне населення. Коли є активність населення, яка проявляється у всіх можливих формах, або це може бути ОСББ, або це може бути орган самоорганізації населення, або це може бути громадська якась організація, або взагалі це може бути якесь неформальне об'єднання, і всі ці, скажімо, організації, об'єднання ставлять перед собою якусь мету і проводять доволі активні дії для того, щоб цієї мети досягти. Це з іншого боку. А з другого боку є влада, яка, представники влади, які переживають за майбутнє своєї громади, саме за майбутнє, то результат буде позитивний. Бо влада теж може, вона може відноситись до своїх, скажімо, повноважень двояко. Можна дбати про рейтинги, і тоді ти будеш робити те, що красиво. І те, що підвищується, це там якісь дитячі майданчики, це якісь там те, що люди можуть зразу побачити, оцінити. Або ти будеш дбати про майбутнє покоління. І тоді тобі треба вкладати в залучення інвестицій, в комунікації, в інфраструктуру, в підземні водогони, в модернізацію каналізаційних мереж. Це ніхто не побачить, крім професіоналів, і ніхто не оцінить. Але ті покоління, які прийдуть після тебе, вони зможуть жити в цьому населеному пункті. І от якщо, знаєте, поєднуються з одного боку активізм населення, з іншого боку стратегічне мислення керманичів, то це, на мій погляд, дає такий вибуховий позитивний ефект. От зараз не дуже активне населення. Чи вас вже активне? Як ви до цього йшли, щоб активізувати ось це населення, так, з свого регіону? Це гарне запитання, дякую. Це, мабуть, не можна сказати, що вчора були неактивні, а сьогодні гоп, і всі активізувалися. Активізація – це процес. Його потрібно постійно підтримувати. Це такий вогник. Ти не приділяєш цьому уваги, і він згасає. Люди мають відчувати те, що їх голос чують. Люди мають відчувати те, що їх ідеї цікаві, що їх ідеї вислуховують, що їх ідеї намагаються імплементувати. В першу чергу це має робити влада. У нас колись така була ситуація в школі в нашій Волоській. Я приїхав до школи, зібрали вчителів, там все, і стали розмірковувати, як нам жити далі.
І я кажу, ну давайте от кожен з вчителів, напишіть, будь ласка, що вам конкретно вам, як вчителю цієї маленької сільської школи, не вистачає для того, щоб ви почували себе професійно, гармонійно і достойно під час викладання. І всі сидять. І потім одна вчителька каже українською мовою, якщо прям можемо тут помріяти, я кажу, так. Можемо. І ось це була гарна комунікація, приклад гарної комунікації вас як чиновника вже, так, як старости, з мешканцями громади, так думаю. З одного боку, а з іншого це було велике розчарування. Наші люди взагалі, вони відвикли від того, що можна мріяти про майбутнє. Що можна про мріяти, добре майбутнє. Про так. добре майбутнє, що можна мріяти і намагатися змінити шлях завтрашнього дня. І це така, знаєте, на мій погляд, це результат такої вже, як результат такого кількадесятирічного патерналізму виховання в нас відчуття того, що держава за нас подбає. В даному випадку там радянська так, держава за нас радянська. Подбає. І тому зараз дуже складно людей, особливо там середнього віку, старшого віку, знаєте, запалити ідею того, що давайте разом щось робити, давайте разом щось обговорювати. Навіть коли от ми, по-перше, проводили там вуличні якісь зібрання з якихось питань. І я, наприклад, от на все життя запам'ятав. Зібралися там у садочку, прийшли там мешканці трьох вулиць. І ми обговорювали, що на вулицях не було там питної води, і як зробити так, щоб з'явилася і в селі вода, і на цих вулицях. Це на початку реформи. Да. І я їм кажу, ну, будемо залучати інвестиції. От зараз напишемо грант на швейцарську програму і отримуємо кошти швейцарського уряду. Це ви людям з, да. з села, в якому да. 2000 населення, воно да. далеченько від міста. Що вони відповіли? Вони сміялися. Вони сміялися. Вони навіть не стали нічого відповідати. Але сміється той, хто сміється останній. Так, сміється той, хто сміється останній. Ми отримали кошти швейцарського уряду, виграли цей конкурс і дуже багато зробили в селі за цією програмою технічної підтримки від Швейцарської конфедерації. І зараз, коли ми збираємось на якісь зібрання, я розказую, ну от є така проблема, давайте всі разом подумаємо, що можна зробити. То зараз вже немає такого, що люди там, знаєте, там сміються або там не довіряють. Вони розуміють, що якщо є мета, і якщо для досягнення цієї мети працювати, то все можна зробити. Добре, але ж як ви знали тоді, що ви не були старостою, чи вже були, от коли пропонували? Але це був початок, так? Як ви знали про ці можливості? Можливості швейцарського уряду, наприклад, допомогти, так? Про гранти, про ці. Але ж ви, я так розумію, до того, як стали старостою, ви були священником, так? Настоятелем так. храму. Ну, взагалі, це ж така досить публічна інформація. Так, все можна але знайти, ж треба знати, де шукати. Є профільні сайти, на яких є різноманітні там програми, проекти. Є різні проекти допомоги, як іноземні, так і гранти наших там міністерств. І якісь там патриципаторні програми, таке інше. Якщо цим цікавитися, якщо намагатися в цьому прийняти участь, це не означає, що ти там зробиш 10 кроків, 10 кроків будуть успішними. Ні. Можливо, ти зробиш 10 неуспішних, а один успішний, цей успішний, він покриє оці невдачі. Головне не втрачати надію і не опускати руки. Тобто вже вас, коли ви почали працювати старостою Волоського округу, вже був досвід роботи з грантами, так? І успішних досвід проєктів. Був невеликий. Більше б я сказав, не було іншого виходу. Не було іншого виходу. Зрозуміло було, що нам потрібна там допомога, що ми самотужки там нашою сільською громадою, ми не можемо вирішити каскад проблем,
які накопичувалися не роками, а десятиріччями. І, звісно, для цього потрібна була допомога, і ми стукали в усі двері, дуже стукали, дуже, знаєте, так, стукали, прямо аж стукали. І сільська рада, і обласна рада з обладміністрацією, і програми швейцарського уряду, програми американського уряду, польські гранти, ще там освітні швейцарські гранти. Потім робили безліч, там написали заявок, які залишились там не підтриманими, але які надали нам певний досвід і там роботу над помилками. Це Державний фонд регіонального розвитку, Міністерство регіонального розвитку і будівництва. Це все потребує, вся ця робота, вона потребує, по-перше, ідей, по-друге, підтримки населення, а по-третє, стратегічного мислення і, знаєте, такого шляху вперед. Бо якби населення не підтримувало, це теж не вийшло б все це. Тому що на деякі речі, наприклад, деякі гранти надавалися тільки за умовою, що населення включається матеріально в ці гранти і співфінансує ці грантові там, різні там, програми. Тому, да. А скажіть, от щодо грантів, який відсоток підтриманих грантів проти непідтриманих? Хоча б якась статистика. Зазвичай, мабуть, між 1 з 5 до 1 з 10 підтриманих. Але, знаєте, тут іще важливо, що самі люди, вони почали вболівати. Вірити і вболівати. Вірити і вболівати. Знаєте, коли раніше, наприклад, скажімо, у нас в селі було нормою, там ні в кого немає договору на сміття, і всі викидують куди завгодно, балки, кручі або посеред села. І це вважається нормою. І це норма. Це вважалося нормою. І коли ми перший раз там оголосили, що так, ми будемо проводити сміттєву реформу, вичищати оці сміттєзвалища і намагатися, щоб населення заключило договори, то люди це, знаєте, такий спротив був. Меншість, вона розуміла, можливо, якась там певна частина, що це потрібно робити. Але пройшло там якийсь час, 3 роки, і зараз навпаки, люди вважають за норму, що є договір, що в тебе є можливість взяти там своє сміття, винести у сміттєвий бак. І навіть ті люди, які спочатку кричали, навіщо нам ці сміттєві баки, у нас поруч балка, кажуть, слухайте, ми ж не знали, що у нас тільки сміття. От скільки раз вивозять, а воно з'являється і з'являється, а де ж воно було раніше? Ну так ідіть, подивіться, де воно було раніше, там кілометр пройдіть і ви побачите. Так само там з іншими речами. І навіть, знаєте, така, ну от у нас, коли там проводяться або на Івана Купала, або ще там якесь свято села, якісь конкурси, ще щось, то спочатку і не дуже багато людей і приходило, і не дуже багато людей приймало участь. А зараз там у нас є щорічний фестиваль там, цих вареників, то всі дуже багато і приносять ці смаколики, і всі всім подобається, всі залучаються. Всі куштують, так. Тобто люди, вони просинаються, і головне, вони беруть відповідальність за своє село. Наприклад, в мене дуже часто телефонує хтось із наших мешканців і каже, слухайте, пан староста, там ми бачимо, хтось поїхав, якісь чорні лісоруби і пиляють наші посадки. Давайте. Так, збираємося. Ось це відповідальність така. Хтось там дзвонить, каже, там якісь, там, хтось там тягають, там у нас якийсь там, прийшов і намагається щось зламати там з дитячого майданчику. Дзвонять, кажуть. У нас там було таке, що, ну, знаєте, хтось там перевертав сміттєві баки. Дуже швидко знайшли. Ну, знайшли, визвали батьків, ну, підлітки. Там поговорили, там розказали, що це там означає для нас. Ну, вони там. І це дуже, на мій погляд, саме важливо, що люди, їм подобається
жити в охайній громаді. Їм подобається жити в чистій громаді. І це не може не тішити. Так, звісно, це дуже важливо, те, що у вас в громаді зараз так, є такі виховані вже люди, які вже за таке за суспільне, як за своє. Так. От хочеться ще з вами поговорити щодо початку вашої діяльності так, на посаді старости. Як все починалось? Бо деякі люди, знаючи вас, знаючи успіх громади Волоського округу, вважають, що ви прийшли самі на посаду старости і тоді вже все зробили, як треба. Ніякої команди, ніяких активістів. От розкажіть, будь так, ласка, як все починалось? Я так розумію, ви одразу були ось тим активним громадянином села Волоське, який захотів змінити його. Я був не сам. Мене підтримували вчителі сільської школи, мене підтримував на той час директор школи. Самі активні мешканці села, вони згуртувалися, скажімо, в команду. Я був в цій команді, фермери, підприємці. Ми всі збиралися разом і, скажімо, розробляли дорожню карту. Квартальні були, знаєте, найактивніші мешканці з кожного кварталу. Квартал – це там 30-40 домоволодінь. І ми збиралися і обговорювали дорожню карту, що нам робити, який ми маємо пройти складний шлях реформ для того, щоб всі сторони нашого села занедбані, відродити і надати їм нове дихання. Крім того, звісно, це не було б можливо без сільської ради і там, депутатів, бо вони голосують. Будь-яке виділення коштів, воно проходить через сесію. З ними теж треба так, домовитись, так, донести як, до як них свої донести, потреби. Донести, домовитися, говорити, виступити і, знаєте, запалити десь, бо на кожному окрузі є свої проблеми і виділення якихось коштів, воно потребує того, що треба це відстоювати. Це обласна рада, яка підтримала також безліч проєктів в нашому селі, там і наш там, депутат обласної ради Євген Жадан, він намагався там постійно підтримати і всі ідеї, і відстоювати інтереси села. Це дуже важливо. І для нас це так, у нас така вона команда, вона дуже велика. Скільки людей в вашій команді? Хоча б приблизно, я так розумію, це певно. А як можу порахувати? Ну давайте, всіх депутатів, всіх членів виконкому. Розумієте, тут так, просто всі разом, знаєте, об'єдналися, мабуть, була дуже хотілося змінити щось. І ми розуміли, що зараз є вікно можливостей, яке не буде так довго відчиненим. Це на початку реформи децентралізації. І наша громада, вона була у першій хвилі децентралізації, вона до неї вступила. Зараз навіть ще є громади, які там не вийшли ще не можуть поділити території, так, не можуть інші, об'єднатися і так інше. Ми це зробили у 2015 році. Це майже 5 років тому. Ми пройшли певний шлях. Він був складний. Ми були одна там з перших громад. Ми набивали там шишаки собі. Це було досить складно сказати. Нас дуже багато підтримувала місцева спільнота. Це ті люди, які мешкають в нашому селі, які працюють в нашому селі. Центр розвитку місцевого самоврядування, який зараз представляє європейську програму «Юліт з Європою», це теж така величезна допомога, яка була для нас, знаєте, більше така теоретична допомога з навчання. І сказати, хто наша команда? Ні. Можливо, можна сказати, хто не наша команда. Ну, то вже тема іншої розмови. Останнім часом ми всі спостерігаємо про таку собі провальну комунікацію нашої влади з українцями. А розкажіть взагалі про вашу комунікацію, да? Про її методи, принципи. Можливо, ця вся команда велика, вона допомагає комунікувати з
волоськими мешканцями? Це таке дуже складне запитання. Знаєте, коли були перші зібрання там з людьми, мені було дуже складно. Я такий намагався розмовляти інтелігентно, доносити свою думку, обґрунтовувати її. Але на кожному зібранні я стикався з тим, що правда була на боці тих, хто гучніше кричав. І мені було дуже складно знайти якийсь там свій шлях, якісь слова для того. Ну, зазвичай я просто вислуховував людей там до кінця, там на зібраннях, і потім уже розказував, да, як я бачу цю чи іншу ситуацію, цю там чи іншу проблему. Це по-перше. По-друге, ну, наприклад, особисто я намагаюся відверто розмовляти про будь-які проблеми, які виникають. Якщо виникає якась проблема, краще її зразу витягти і про неї розмовляти, чим замести її під ковдру і чекати, коли вона там вибухне, загниє і так далі. Це завжди так. В суспільстві, в родині. Тому намагаюся комунікувати через свій там Фейсбук, через Інстаграм, намагаюся висвітлювати через чисельні вайбер-групи, які є там в нашому селі мешканців. Намагаюся комунікувати, обговорювати такі болючі проблеми, які у нас виникають. І інколи мене підтримують зазвичай. Інколи людям здається, що я занадто революційно підходжу до якихось проблем. Це нормально, завжди будуть і погані відгуки. Так, тому що тут головне розмовляти. Якщо ти розмовляєш, якщо ти комунікуєш, то ти рано чи пізно знайдеш свою такі точки дотики. Головне, щоб твоя позиція була не така не фундаменталістська, щоб ти не став в одній позиції. Він каже, я права, всі неправі. Ні, потрібно шукати, потрібно наближувати свою позицію до позиції опонентів, поки, знаєте, ми не з'єднаємося в якійсь спільній точці. От навіть я вважаю, наприклад, ваш пост у Фейсбуці, коли ви запитуєте у людей, скажіть, яке лого обрати для цієї футболки, яка буде пошита так до відкриття майорової хати? Чи... Це ми просто на футболку розмістили, нам потрібно було обрати логотип етносадиби нашої, і ми дуже довго там розробляли ці різні логотипи, шукали, і зараз вже в два етапи, сьогодні вже отримали переможця, який буде. Навіть ось така комунікація, мені здається, вона показує важливість кожної людини у вашому селі, так, у вашому окрузі для прийняття якихось рішень там, на рівні старостату, наприклад. І мені ще здається, що коли люди дотичні до якогось вибору, наприклад, це якесь лого або це якась компонент якоїсь реформи, то вони сприймають тоді це більш радісно і спокійно. У нас було рік тому, півтора, підвищення тарифу на питну воду. І перед підвищенням це не обов'язково. Це не обов'язково робити. Це зібрався виконком, проголосували і все. І поставили людей до відома. Ми так не робили. Ми провели загальні збори населення в усіх трьох селах там у нас. І у нас зібралося дуже багато людей. В деяких селах збиралися більше там 50% представників родин. Це дуже багато. І у нас одне село проголосувало 100%, хто був на зібранні за підняття тарифу. Інше село 100%. Це ж яка відповідальність суспільства? І в головному селі це проголосували 80%, а 20% сказали ні, почекаємо. Тому що, це комунікація, обговорювали, хтось кричав, хтось виступав, але ми просто чесно показали, що відбувається там в комунальній сфері і що буде завтра, якщо цей тариф не підняти хоч на трохи. Нашій владі потрібно до вас приїхати і повчитися комунікації, я так вважаю. Хай приїжджають. До речі, дуже хочеться поговорити ще дуже швиденько, але щодо залучання грошових коштів і грантів у село, так? Ви є, так би мовити, лідером в цьому. Хто працює в команді, хто пише гранти усі ці?
усі ці 10, щоб відправити і отримати? Ну, у нас є профільний відділ в нашій сільській раді Новоолександрівській. Там пишуться грантові проекти. Причому до написання грантових проєктів залучаються фахівці певних відділів, які в цьому приймають участь. У нас є фонд громади, який приймає в цьому участь теж в написанні проєктів або певних компонентів проєктів. Я теж особисто там теж приймаю в цьому участь. Тому так всі разом. Зрозуміло. Ви плануєте продовжувати свою роботу на посаді старости? Після виборів? Зараз немає в мене такої мети, бо я зараз на сьогоднішній день мені дуже хочеться закінчити нашу туристичну реформу, над якою ми працюємо другий рік, і ми бачимо, що робити далі, як залучити туриста в наше село. Розуміємо це, і це така мета, після якої я вирішення якої я хочу поставити крапку або три крапки. А чи маєте заступника? Поки того, ні. Хто стане мабуть, на ваше місце? Це вже, знаєте, будь-які зміни, вони мають бути системними. І будь-який, в даному випадку посадовець, він має дбати про те, щоб зміни не уходили разом із ним. Якщо після того, як я залишу посади, всі ці зміни вмруть, то це означає, що я неправильно щось робив, що я робив це неефективно або замикав на собі. Якщо система змін оцієї реформи, які ми проводили, вона буде жити далі, то це і буде підтвердженням того, що ми все робили правильно. Якщо люди зберуться і захочуть, попросять вас продовжити роботу на посаді? Я не готовий зараз сказати. Дякую вам за розмову, але маю ще одне маленьке питання. Якби ви були, наприклад, прем'єр-міністром України, що б ви почали змінювати в першу чергу? У нас дуже мало часу залишилось, якщо можете. В першу чергу захист приватної власності, тобто треба робити судову реформу докорінну, і підтримка бізнесу. Це перша річ. Спочатку треба дбати про те, щоб наповнити бюджет, щоб економіка зростала. А потім вже дбати про все інше. Дякую вам дуже. Дуже рада була з вами поспілкуватись. А нагадаю, що в нашій студії був староста Волоського округу Новоолександрівської сільської ради Андрій Пінчук. На все добре. Дякую, на все добре.